У Глибоцько-Новоселицькому окрузі здобув перемогу простий журналіст Георгій Мазурашу. З компанії «Слуг народу» Гріша – єдиний справжній Голобородько. Абсолютно невигаданий і непідроблений персонаж, на відміну від актора Зеленського. Сподіваюсь, запізнілий успіх його не зіпсує, як зіпсував учителя Тіміша і просто робочого козака Гаврилюка на сусідньому окрузі. Як говорять там же, у простому народі, коли хочеш знати людину, дай їй владу. На місці Мазурашу хотіли опинитись багато журналістів, які марили губернаторами, перебивались у прес-службах і помічниками народних депутатів, заглядали в рота і кишені політиків. Коли Гріша Мазурашу просто робив свою справу, говорив, що думав і був на серце порядніший за більшість колег. Тепер вони з нього кіпкують, бо заздрять, і розуміють, що змінилась ціла епоха. Медійники роками кормились із рук корупційних еліт, отримували крихту від бандитизму і контрабанди, складали гроші на пенсію і політичну кар'єру. Вони самозакохано терлися біля сильних світу цього і отримували жирні подачки. А Мазурашу не замовлятиме джинсу на сайтах і газетах, не платитиме 1000 євро за телевізійний ефір. Він без них виграв вибори, і корумповані журналісти йому нахрін не потрібні. Тепер змітають старі еліти, а депутатами стають голобородьки. І повірте, брат журналісту відчає, бо розуміє, що від таких не перепаде.